Міжквартальні ремонти – початок епохи міського голови Мукачева. Ще у далекому 2015 році мер міста дав передвиборчу обіцянку – провести ремонт всіх доріг міста, зокрема міжквартальних проїздів. Та на дворі вже 2023 рік, а деякі вулиці так і не побачили довгоочікуваного ремонту. До 2017 року міський голова обіцяв створити у Мукачеві 300 додаткових паркомісць у центральній частині міста. Та, на жаль, проблема з паркомісцями так і не зникла. До кінця того ж 2017 року майбутній мер обіцяв забезпечити реальне цілодобове водопостачання та підвищити якість води. Та на ділі маємо те, що маємо. Подекуди вода непридатна до споживання. Про цілодобову в окремих мікрорайонах можна тільки мріяти. Але натомість мер виконує те, чого точно не було у передвиборчих обіцянках до обох каденцій. Наприклад, подарував місцевим жителям золотий тариф, а управління громадою вирішив вести не за обіцяними демократичними методами, а обрав собі авторитарний шлях. Не було серед обіцянок і маніпулювання суспільною думкою, шантажу депутатів, дерибану бюджетних коштів тощо. От так і виходить. Обіцяють одне, а роблять, що хочуть. Позиція міського голови – це бачити скалку в чужому оці і не бачити колоди у власному. Він часто говорить про обов'язки депутатів та подекуди забуває, що мер – це теж людина, яка має не тільки права, а й обов'язки. Простими словами, керманич міста має організовувати роботу виконавчих органів, комунальних підприємств, освітніх та медичних закладів, транспортної мережі. Як розпорядник державних коштів, він повинен використовувати їх лише за призначенням, визначеним радою. А саме депутати мають працювати кожен на своєму окрузі і доносити до своїх колег та голови ради проблеми, з якими до них звертаються жителі міста. Та неодноразово депутати розповідали суспільству, що їхні клопотання та прохання не беруться до уваги міським головою. Така поведінка яскраво демонструє, що у громаді мерія вирішила діяти за авторитарним режимом, який, як відомо кожному українцеві, на прикладі країни сусідки-агресорки нам показує, що цей метод управління ні до чого хорошого призвести не може. Здавалося б, всім цілком зрозуміло, що війна змінила абсолютно кожного, і люди хочуть гідного до себе відношення від посадовців, яких саме народ обрав свого часу. Вже ніколи не буде так, як було колись. Потрібно дивитись у майбутнє і йти у ногу з часом, а у підходах у роботі та управлінні керуватися тільки європейськими цінностями. 6 базових цінностей Європейського Союзу – це світоглядні принципи, а саме повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права та повага до прав людини, включно з правами меншин. Повага до людської гідності є джерелом усіх прав і свобод людини. Керманич міста має бути вдалим господарником, людиною, яка вміє слухати, дослухатися та вступати у діалог для вирішення тих чи інших питань. Вміти тримати позицію потрібно, але тільки у тих ситуаціях, коли існує загроза перед комфортним та гідним рівнем життя у громаді, а не навпаки, перед депутатами та громадою, які тільки хочуть, щоб їх почули та поважали.